М'язи обличчя, симптоми гастриту та тиск у судинах. Про це і не тільки, вже за мить у MedPlusTest. Всім привіт, друзі! Я Аріна, і я, як завжди, перевіряю ваші знання з медицини, харчування та власного тіла. Цей раз не буде виключенням. Тож розташовуйтеся зручніше і будемо розпочинати наш тест. Що розташовується в грудній порожнині людини? Трахея, підшлункова залоза, печінка чи шлунок? Правильна відповідь – перша, а от підшлункова залоза, печінка та шлунок знаходяться у черевній порожнині тіла людини. Збудники якої хвороби можуть потрапити в кров людини через укус комахи? Дизентерії, грипу, малярії чи туберкульозу? Малярійні комарі переносять збудник малярії, інакше відомо як болотна гарячка. Проте жителям наших широт можна бути спокійними, адже ті комахи не проживають у нашій місцевості. Які м'язи рухають шкіру обличчя? Гладкі, мімічні, шийні чи жувальні? Міміка доступна людям саме завдяки мімічним м'язам. Вони потрібні для вираження емоцій та внутрішніх станів, а також приймають участь у мовленні. Прискорення розщеплення їжі в травному каналі забезпечується завдяки гормонам, хлорофілу, гемоглобіну чи ферментам. Правильна відповідь – остання. Ферменти – це сполуки-каталізатори хімічних реакцій. Тобто саме вони і прискорюють розщеплення їжі та регулюють наш з вами обмін речовин. Хворі на анемію вживають препарати, які містять залізо, тому що воно входить у склад лімфоцитів, гемоглобіну, фагоцитів чи тромбоцитів. Друзі, всі ми знаємо, що залізо – це не заміна складова гемоглобіну – транспортного білку, який переносить кисень. Які з перерахованих залоз виділяють гормони – сальні, потові, статеві чи слинні? Сподіваюся, було не складно. Саме статеві залози виділяють гормони, які відрізняються у людей, як не дивно, за статтю. Хоча, наприклад, тестостерон мають і чоловіки, і жінки. Який із перерахованих симптомів не є симптомом гастриту? Біль у шлунку, печія, блювота чи голод? Правильна відповідь – остання. Голод загалом не являється симптомом. Це лише фізіологічний стан, який сигналізує про необхідність поїсти. Всі інші симптоми з перерахованих являються причиною звернутися до лікаря. До речі, на каналі MedPlus є корисне відео з порадами гастроентеролога. Подивіться обов'язково. Структурною та функціональною одиницею нервової системи є нерв, нейрон, нервова тканина чи нервовий вузол. Ну що, як відповіли? Правильна відповідь – нейрон. Це електрично збудлива клітина нервової системи, яка передає інформацію у вигляді електричного або хімічного сигналу. Нестача кальцію та фосфору спостерігається у дітей, які хворі на рахіт, малокрів'я, вітрянку чи грип. Правильна відповідь – перша. Нестача кальцію та фосфору призводить до порушення росту та розвитку кісткової тканини у дітей, а також погіршує здоров'я кісток і у дорослих. Тож не забувайте споживати їжу, яка містить фосфор і кальцій. Це, наприклад, молочні продукти. Де в судинах людини спостерігається найвищий тиск? У мілких артеріях, у капілярах, в аорті чи у крупних венах? Правильна відповідь – в аорті. Аорта – це судина, по якій кров проходить під великим тиском та має яскраво-червоний колір. При пошкодженні аорти та будь-якої іншої артерії
Кров буде витікати сильним пульсуючим струменем саме через високий тиск. А от як діяти у таких випадках, дивіться у відео «Мед плюс перша допомога» на каналі «Мед плюс». Ну що, підіб'ємо підсумок? Якщо ви набрали 8-10 балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали 5-7 балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було 5 і менше, вам необхідно дивитися Мед Плюс та поповнювати свої знання. Дивіться канал Мед Плюс, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання. Мед Плюс тест – це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з Мед Плюс Тест.